А чим вони працюють? Це якось по рознарядці. Що це таке? Це наші чи ми? Коли і це? А чим вони стріляють? Це їхні? Це наші чи їхні? Це їхні. Їхні що? Міномети. І часто стріляють? Стріляють, да. Інка, подожди. Ма! Що таке? Де? Ма! Жив-здоров! Жив-здоров! Покажу! Присядьте. Простреливают, что зеленку простреливают наши, да? Да, зеленку стреляют. Тут приезжают и сразу начинается стрельба. После минометного обстрела, буквально минута-две, опять подъезжают. Там женщины, пожилые люди. Опять-таки подъезжают, спрашивают, как у нас тут дела. Некоторые просятся к нам в армию. Ну це тільки після мінометного обстрілу. Ти взяв так, да? Да. Пропитання вже. Да. Ходили вони, що там чудо було? Що, буває, підходять і мінометні обстріли тут часто бувають. Постійно практично.